Друзі, вітаю! Сьогодні половину дня в Києві знаходжусь. І так співпало, що сьогодні, скажімо так, історична промова лідера нашого ворога, який більше кашляв, ніж говорив. Він справді говорив довго, більше кашляв і повторив всі свої темники, які були ще до широкомасштабного вторгнення, які втратили актуальність загалом. Історія про непереможну армію, вона вже настільки смішна. Непереможна армія вже смішить всіх на Заході, вже ніхто не боїться цю непереможну в лапках армію, ядерку і так далі. Доказом цього є візит Байдена і візити Ріші Сунака та візити загалом